У розпалі передвиборчої агітації органи внутрішніх справ вже зафіксували десяток порушень виборчого законодавства та вкотре нагадують про кримінальну відповідальність за протиправні дії на виборах. Для оперативного реагування на порушення та дотримання громадського порядку відзавтра всі правоохоронні органи та силові структури в області будуть переведені на посилений режим несення служби. Загалом у нас по області виходить 1673 виборчих дільниці. Це велика кількість, жодного разу у нас не було стільки дільниць, нові вибори, нове законодавство. У день виборів буде задіяний увесь атестований особовий склад обласної міліції, а це понад 1200 працівників. Для підмоги достроково відкликали із зони АТО зведений загін міліціонерів. Додатково залучатимуть МНСників, нацгвардійців та громадські формування. Заступник по громадській безпеці Руслан Михайлович Балик був в міністерстві, узгоджували про те, щоб нам надати допомогу ще декілька десятків працівників міліції з інших територій, так як нам своїх по одному не вистачає навіть на те, щоб забезпечити дільниці. Але не все так погано. Є в нас також члени громадських формувань, 1673 учасника громадських формувань буде залучено. Це вже день голосування на дільниці для того, щоб забезпечити порядок. 49 працівників ДСНС України, також 20 працівників Державної фіскальної служби. З початку передвиборчої кампанії працівники міліції вже зафіксували десяток несистемних правопорушень. Це передусім перешкоджання роботі журналістів, пошкодження агітматеріалів, розміщення політичної реклами в громадському транспорті та навіть елементи підкупу виборців. Громадська організація, також називати не буду, роздає продуктові набори одного з кандидатів. Це було відео на одному з центральних каналів, ми зафіксували це, проводимо зараз перевірку. Правоохоронці нагадують, що Верховна Рада значно посилила відповідальність за порушення виборчого законодавства. Відтак, за підкуп виборців кримінальним кодексом передбачено позбавлення волі від 2 років, а голосування під іншим іменем або з чужим бюлетенем карається ув'язненням на строк від 5 до 7 років.